Ями біля спортивного комплексу «Прометей» зустрічають губернатора області Олександра Бондаренка. Прометей! Прометей! Фанат! Прометей! Скандал навколо «Прометею» дістався навіть стін облдержадміністрації. Спортивний комплекс, який всього лише за рік став гордістю та головною ареною Кам'янського, відремонтували за кошти обласного бюджету. Тоді з'явилася певна ініціативна група, яка намагалася зупинити капітальний ремонт будівлі. І от зараз з'являється знову та ж сама ініціативна група, яка знову починає розкачувати ситуацію і требує срочно зупинити всі соревнования здесь, прекратить обучение здесь детей игровых видов спорта, разобрать дорогущий паркет, который просто, если его вынести на улицу и положить в склад, за год исчезнет. Они пишут жалобы на то, что здесь не хватает времени для занятия теннисом. Основна будівля «Прометею» має три зали. Дві для тенісу, одну для інших видів спорту. Після реконструкції в центральній залі професійно займаються баскетболом та волейболом. Тренується черлідінг. Тут все за міжнародними та європейськими стандартами. Проте тенісістам двох залів замало. Кроме тенниса, есть еще другие виды спорта, которые очень важны. У нас в секции занимаются, например, более 100 человек. Поэтому как бы плотность тренировок разная. Здесь созданы все условия для того, чтобы была именно такая команда, которая дает какой-то толчок развитию спорта, именно игрового вида спорта в этом городе. То есть в этом регионе всегда было с этим очень плохо, хотя всегда и тренера, и игроки, очень много выходцев с этого региона. Тенісісти ж кажуть, не можуть тренуватися на повну, бо в центральній залі під професійним паркетом немає спеціального хардового покриття. Нам сказали, що там буде лежати такий же хард, як і в правому, і в лівому залі, але на час проведення прочих якихось мероприятий спортивного характеру этот хард буде покриватися розбраним паркетом. Представники підрядника пояснюють, покласти належне хардове покриття під професійний паркет відразу не могли. На то були відповідні причини. Під час будівництва в будівлі виявили тріщину, тому внесли зміни в проєктну документацію. Знайшли пустоти під фундаментом. Була рекомендація від завода-изготовителя подождати год після проведення усилення, подождати год після цього, якщо провести геологічні дослідження, якщо здання не дає усадку, можна наносити покриття. Паркет, який зараз лежить на основному корті, він розбірний. Весной будет это покрытие нанесено, после этого оно будет функционировать. Окрім двох залів в будівлі, тенісісти мають ще й реконструйовані за новітніми технологіями вуличні майданчики, розповідають в СК «Прометей». На зустрічі з губернатором вирішили, що обласний бюджет і профінансує будівництво купола над ними. Тоді тренуватися можна буде і взимку. Це гарний приклад з певними моментами, як треба розвивати спортивні заклади. Є ще відкрите питання по відкритим кортам, які під куполом ми можемо зробити вже наступного року, так, це 2020 рік. Щодо баскетбольного волейбольного клубу, я бачу, що професійні гравці, професійно тренуються, форма, фан-клуб, магазин – все є. Да, вже є перші нагороди, тому будемо, це наша гордість, будемо підтримувати далі. Ось на рівні області України. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.